С министерства чего? Обороны. Обороны, ага. Министерство обороны. Так, да. Что они, вот. Что они вам відповіли на насчет? Они відповіли, что они не надают нам відповідь по копии свидетельства о державной регистрации, это первое. Вот. А второе, что они ссылаются на постанову Кабинета министров, что ТЦК створюется на базе деятельных висковых комиссариатов. Ну вот как бы вот в этом, ну что все законно. Ну, подождите, ну, смотрите, вы должны понимать, что постанова не є законом, тем более Кабинет министров. Они же кажут, что есть закон, а каким же законом это передбачено? Это не передбачено законом. Розумієте, значить що? Це незаконно, тобто відповідно до постанови. А постанови там не визначено, щоб передавати, ну смотрите, перейменування воєнкомат ТЦК, це не є створення ТЦК, розумієте? А воєнкомати у нас залишили спадщину за радянських часів, розумієте? Тобто це не є створення, а у нас уже з 1 грудня ми створили свою державу і згідно перехідних положень Конституції, вони повинні були створені як державні органи, а відповідно до статті 92 Конституції, за законом. Розуміли? Тому ви зараз можете сміло притягати ту особу і всіх осіб до кримінальної відповідальності, тому що ТЦК не може, може існувати тільки як державний орган за законом. Якщо закону немає, це не державний орган. І яке він відношення має до українського народу, тобто це є під час воєнного стану, що захоплення влади на користь іншої держави. Розуміли? Далі, дивіться, якщо така посадова особа вам таку чуш написала, значить ви можете почати з цієї посадової особи, а я заяву про кримінальне правопорушення підготую. І це вже є пряме... Стаття 111, частина 2, тобто дії на користь іншої держави. Тобто можна зараз сміло притягати їх до кримінальної відповідальності. Розуміли? Так. Так, Дмитрій, зрозуміло. А то, що вони ссылаються, що не можуть дати нам копію завіреного образця державного реєстру Міністерства оборони. Про що це свідчить? Що такого органу державної влади не існує. Тому вони не можуть вам надати, розумієте? Якби такий документ був, вони б вам надали. А якщо вони не існують, що вони там роблять? Розумієте? Тим більше у нас війна йде. З агресом, який саме от і націлений на те, щоб нівелювати наше волевиявлення в частині створення самостійної української держави України. Розумієте? І ці особи діють на користь іншої держави. От про що треба зараз сказати. В противному разі вам буде дуже важко себе захищати, якщо ви не будете вже вчиняти відносно таких в кавичках посадових осіб, які вчинили державну. Це державний заклик, розумієте? І треба з тої особи починати, яка вам відповіла, надала таку відповідь. Розуміли? І далі по крокову, і да, якщо він є така посада, а я думаю, що такої посади ТЦК, голови ТЦК не існує, тому що вони ж не можуть надати вам документи. А все, що вони, на що не можуть вам відповісти, це що вже трактується як державний заклад. Розуміли? Так. І, ну це ще, це, ну дивіться, ви повинні зрозуміти. Якщо вам стало відомо і ви не відреагували, ви є співучасником, розумієте? Тому вам негайно треба відреагувати на такі от відповіді невідомої фізичної особи без громадянства, яка діє на користь іншої держави. Розуміли? Дмитрій Олександрович, а можна як-то підготувати документ, щоб... Ну давайте я підготую заяву про кримінальне правопорушення. Тільки давайте так, ви підготуйте фабулу, що ви така-то звернулись туди-то з питанням, таким-то. Тому що мені це треба все писати. Ви самі це все пишіть. Отримала відповідь, де мені не надали відповідь на то-то. А далі я вам все підготую. Добре? Зможете це зробити? Так.
Дякую. Все, і тоді їх трошечки попустить. А то вони взагалі, ну, вони не розуміють, де вони знаходяться, а треба ж їм вказувати. Я розумію, що та посадова особа, вона або не розуміє норми права, або діє, знаєте, по сторінці. Але воєнкомати, перейменування воєнкомату на ТЦК, це не є створення ТЦК, розумієте? Так, зрозуміло. Все, будуть питання, звертайтесь. Дякую вам велике. Дякую. До побачення. До побачення.